План Б для Хмельницького. Як діятимуть в обласному центрі на випадок пошкодження системи теплопостачання? Автомобільний челендж у Чемерівцях. В чому суть та кому передала естафету громада? Безкоштовно для військових, правоохоронців та пенсіонерів. Як стати учасником програми безоплатного лікування зубів? У разі пошкодження російською армією систем теплопостачання все місто без тепла та гарячої води не залишиться. Про це Суспільному розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. У нас немає великих ТЕЦ, у нас тільки ЦТП і котельні, їх велика кількість, їх суттєво більше ніж 100, тому фактично знищити всі неможливо. А у випадку, якщо будуть руйнуватися окремі, ми будемо переключатись, будемо намагатися рятуватися мобільними котельнями, ремонтувати оперативно, тому що у нас заряджені всі аварійні бригади, це новий транспорт, інструмент, обладнання. З електропостачанням ситуація є більш ризикованою, каже міський голова. Ми розуміємо, що є далеко поза межами міста багато різних точок, пошкодження яких можуть призвести до того, що Хмельницький може залишитись там без електропостачання, без газопостачання і як наслідок проблем з теплом. Тому ми готуємо наразі зараз різні варіанти, закуповуємо велику кількість дизель-генераторів, це і великої потужності, і 130-ки, і сотки, і 30-ки, і маленької. На останній сесії міської ради ми передбачили необхідність придбання ще додатково 135 дизель-генераторів. Ну, але це тимчасові речі. Тому я сподіваюся, що у випадку, якщо в нас буде нищитися інфраструктура, все-таки буде можливість швидко аварійними бригадами їх відновлювати, а той час перебиватися вже тими способами. Наразі, каже Олександр Семчишин, в Хмельницькому готові розпочати опалювальний сезон, як тільки буде потреба. У Чемерівцях оголосили челендж «Подаруй ЗСУ вантажівку», розповідає селищний голова Олександр Собань. Та показує 4 вантажні повноприводні автівки, які громада передає Збройним силам України. Челендж, каже, передають іншим містам і селищам області. В ідеалі, щоб по всій області і по всій Україні. Уявіть собі, скільки громад в Україні, якщо кожна купить по 3-4 таких машини і передамо для Збройних сил, наскільки ми покращимо цю ситуацію, особливо осінню, коли зараз болото, а це повний привід і дасть можливість нашим воїнам пересуватися по любій місцевості. Із його слів, ці військові вантажівки були пожежними автівками в Німеччині. Їхній пробіг – 25-30 тисяч кілометрів. Вони якісні та в гарному стані. Переробляли їх в майстерні місцевого автотранспортного підприємства. Його директор Микола Головатий каже. Часу займає там до 5 днів, можливо, якщо вже так взятися, ну, робити на совість. 3-4 чоловіка працює. Переобладнували пожежні машини на військові, як чемерівчани, так і переселенці, які працюють на підприємстві. Житель Слов'янська Олександр Поштарьов розповідає про свою ділянку роботи. Готую і крашу. Ще маляр є, ми з ним вдвох робили. Ми там трохи і камуфляж зробили, і таке, ну, теж ми від себе. За його словами, фарба на військовій машині має бути не тільки відповідного захисного кольору, а й матової, щоб глянець не давав відблисків. Автоелектрик Микола Стрембіцький розповідає, з освітленням довго не працював. Сравнюючи з нашими, то вроді як гарні машини. Налагодити електрику, щоб перевірити лампочки, щоб все робило, освітлення. В общем, всі роботи по електриці. Купили німецькі пожежні машини волонтери організації «Перемога» за гроші, які зібрали в громаді, каже селищний голова. За його словами, кошти надавали підприємства, агрокомпанії та приватні особи. На ці машини ми зібрали за 2 тижні. Кошти. Це 1 600 000 приблизно оцінити цих 4 машини. Були взноси по 10 тисяч євро. Із його слів, до цього часу громада купила та передала на потреби Збройних сил України 40 легкових автівок та бусів. Та, каже, військові наразі просять саме вантажівки з високою прохідністю. Вони чим хороші? Вони повнопривідні, 4х4, вони економні, всі дизелями. Тобто для військових це ідеальна машина, і ще й цікава вона тим, що тут є дубль кабіна і може сідати ціле відділення, десь до 10 чоловік. Свій челендж, каже Олександр Собань, передають громаді Кам'янця-Подільського. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Станом на 13 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 53 300 російських військових. Противник втратив 2 175 танків та 4 662 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1279 артилерійські системи, 311 реактивних систем залпового вогню та 165 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 244 літаки, 904 безпілотні літальні апарати, 213 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3469 одиниць, спеціальної техніки – 117 одиниць. За 202 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 233 крилаті ракети. Дмитро – учасник антитерористичної операції. Чоловік прийшов до Хмельницької обласної стоматологічної поліклініки пролікувати зуби. Каже, робить це тут безкоштовно. У мене були проблеми з зубами, я звернувся сюди. Дійсно, мені надали таку допомогу безкоштовно. Директор комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка» Олександр Костюк розповідає, заклад з бюджету області взяв 2 мільйони 400 тисяч гривень в межах програми підтримки медичних закладів охорони здоров'я Хмельницької обласної ради на 2022 рік. Згідно програми, каже Олександр Костюк, певні категорії людей можуть лікувати та протезувати зуби безкоштовно. Учасники бойових дій, значить, підпадають учасники АТО, пенсіонери за віком, інваліди першої та другої групи, особи, які нагороджені знаком почесний донор України, значить, ветерани органів МВС, їхні вдови, а також родичі загиблих учасників АТО. Безкоштовна допомога, яка надається пацієнту, вона проводиться за маловитратними технологіями. Для протезування використовуються матеріали з нижчою собівартістю. Дмитро розповідає, для лікування попередньо записався на прийом. Я прийшов, запитав, що які документи для того потрібні, мені розказали, всі документи подав і тоді назначили, який день прийти. Пацієнта все добре з зубами. Потрібно провести санацію ротової порожнинки і поставити одну пломбочку. Для того, аби скористатися програмою, каже Олександр Костюк, людині потрібно мати певні документи. Ксерокопію паспорта, ксерокопію ідентифікаційного коду, ксерокопію посвідчення про належність до будь-якої категорії. Як каже Олександр Костюк, діючі військові також можуть скористатися програмою. Якщо звертаються до нас такі контингент пацієнтів, у них є посвідка про те, що вони або призвані і знаходяться на даний час на військовій службі в Збройних силах України, так? Або вони мають взяти відношення від командира своєї військової частини. За словами Олександра Костюка, безкоштовні послуги, згідно програми, стоматологічна поліклініка почала надавати з серпня. 159 людей, з них 37 учасників АТО та бойових дій, скористались цьогорічною програмою. Діятиме вона до кінця року або до завершення коштів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Зараз я вивожу лекала для рукава, яку ми будемо шити для кухарів, форму. Учні працюють на сучасних швейних машинах, каже майстриня виробничого навчання Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг Марія Карпець-Самолюк. Учні після 11 класу навчаються за професією кравець-закрійник, навчаються на сучасному обладнанні, яке відповідає всім вимогам сучасних швейних підприємств, на яких діти проходять практику. Відповідно, коли вже учні виходять на виробництво, вони ознайомлені з особливістю сучасних машин-автоматів, напівавтоматів, плоскошовною машиною, шивально-обмитувальною машиною. Найкраще виходить варити перші страви, каже Вікторія Врублевська. Навчається за спеціальністю кухар-офіціант-адміністратор. Все просто, я можу зварити, там, навіть від елементарного борща і так далі. Пекти також різні торти, випічку, кекси. Усі випускники закладу працевлаштовуються, говорить майстриня виробничого навчання Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг Ганна Волченюк. Після виробничого навчання в них йде практика, яку вони проходять на підприємствах, де вони вже і навчаються, безпосередньо стоять на процесах. І ще в нас в майстернях ми тільки їх навчаємо основі, далі вони на підприємствах гарно собі вже працюють. Подальшому після випуску вони працевлаштовуються за допомогою навчального закладу. За словами директорки державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг Евеліни Царьової, набір абітурієнтів проводять на базі 9 класу з терміном навчання 3 роки. Після 11 класу учні навчаються 2 роки. В цьому році приступило до занять 770
учнів. Перший курс вийшов на очне навчання, це 7 груп. І хотіла би зазначити, що в навчальному закладі повністю створені умови безпечні для того, в випадку там тривог, евакуації, створені 2 приміщення. В цьому році, відповідно до регіонального замовлення, поступило 240 учнів. Минулого року було 210 учнів. Профтехучилища області забезпечують потребу робітничих кадрах регіону, розповідає директорка обласного департаменту освіти, науки, молоді і спорту Дар'я Басюк. Ситуація з кількістю тих, хто навчається, це 8199 учнів. Вони розміщені в 26 училищах Хмельницької області. Ми говоримо, що ми знову готові прийняти майже 3200 осіб на перший курс до закладів професійно-технічної освіти, як після 9 класу, так і після 11. Найбільшим попитом користуються 4 професії, каже Дар'я Басюк. Це автослюсар, швачка і кухар-кондитер. Дуже користуються попитом водії різних категорій, плюс трактористи. У нас від 77 до 100% виконано регіональне замовлення. І оскільки набір продовжений до 1 листопада 2022 року, я думаю, що повністю виконано, ми це виконаємо. За словами Дар'ї Басюк, минулого року регіональне замовлення за набором учнів у профтехзакладах було виконано на 100%. Набрали 3185 абітурієнтів. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Щоб все вдалося, треба жити тим, чим ти займаєшся, каже власниця равликової ферми на Хмельниччині Альона Шебонько. За її словами, кілька років тому вона побачила сюжет про равликову ферму і загорілася ідеєю створити таку вдома. 2 роки тому Альона Шебонько виграла грант на відкриття власної справи і запустила равликовий бізнес неподалік Хмельницького. Крім того, оновила й розмалювала стару хату та створила чимало локацій для фото і відпочинку. Ми хотіли створити саме не просто равликову ферму, де люди щось дізнаються новеньке, але й ось такий затишок, який в нас є на ділянці, щоб люди згадували своє дитинство, як вони приїжджали до бабусі в село, згадували ось цю атмосферу. Ось це мені хотілося створити. Мені здається, що це вдалося, тому що по відгуках людей вони щасливі приїжджають до нас і не менш щасливі їдуть від нас. Равликова ферма займає 25 соток земельної ділянки з 30. Равлики живуть під дерев'яними щитами, харчуються спеціальним кормом і рослинами, каже Альона. За її словами, доглядати за равликами не надто легка справа. Дорогі корма, дорогий мальок равлика, дорогі розхідники, це і вода, і щити ті самі, адже це дерево, воно псується з кожним роком. Дуже важко вирощувати насправді равликів, адже дуже багато дрібних нюансів. Якщо ми їх не врахуємо, то ми можемо не отримати тих дорослих равликів на кінець сезону. Ми просто програємо, скажімо так, і втратимо час, і не отримуємо якісь певні кошти, так, навіть ті, які вклали, в принципі, в ті равлики. Тому перед тим, як розпочати цю справу, так, ми поїхали на навчання, ми навчалися на Західній Україні. Альона Шебонько відкрила равликову ферму під час карантину. Каже, якби не грантові кошти і певні договірні зобов'язання, то тричі б подумала, чи запускати бізнес в такий час. Я щаслива, що ми під час карантину розпочали, тому що саме під час карантину ми побачили багато помилок і їх виправили. Саме під час карантину люди, не маючи де відпочити, не маючи куди зводити дітей, до нас почали приїжджати. І ми ж зрозуміли, що саме екотуризм – це те направлення, в якому напрямку якого варто рухатися. Під час відвідування равликової ферми, окрім оглядової екскурсії та розповідей про життя равликів, Альона Шебонько пропонує дегустацію равликової продукції. Равлик фарширований під соусом, канапки з равликовою ікрою та канапки з м'ясом равлика і овочами. У мене є певний рецепт приготування равликів, але знаєте, я не жадна, як багато хто, так? Ті люди, які купують у нас живого равлика, я обов'язково даю їм свій рецепт приготування, тому що їм сподобалося, вони хочуть саме по моєму рецепту приготувати равлика. Альона каже, щоб бізнес розвивався, потрібно постійно вкладати у нього зароблені кошти, а ще жити ним. Треба рухатись, треба жити цим, тому що якщо ти робиш кілька справ одночасно, жодна може не вдатися. Через те я, в принципі, пішла з роботи, звільнилася, щоб саме зануритися в цю справу, щоб стати кращою і, відповідно, виправляти свої якісь певні помилки. Через те я вважаю, що і кожному бажаю саме справу, якою ти живеш. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Суспільного. У студії для вас працює Юрія Пазенко.